Україна повернула тіла 140 загиблих військових. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Більшість полеглих воїнів загинули на Донецькому напрямку. Тепер ЗСУ перевезуть репатрійовані тіла до визначених державних установ, де експерти встановлять особи загиблих та передадуть родинам і нарешті їх поховають з честю і гідністю. Це так само дуже-дуже важливо в умовах такої страшної війни.